Однією із окрас міста Херсона є фонтани, які обслуговує комунальне підприємство «Херсонський міськводоканал». Водяні красені з нічною підсвіткою є не тільки вдалим елементом декору міста, де так люблять відпочивати та робити фото для соцмереж люди. Вони ще й зволожують повітря, що є так важливо в спекотну пору. Для того, щоб постійно зберігати свіжість води та привабливий вигляд ландшафтних об'єктів, потрібно за ними доглядати. Перед початком сезону йде підготовка з поточного ремонту фонтанів. Кожен фонтан очищається, встановлюється обладнання, проводяться загальнобудівельні роботи. Сезон починається з 1 травня і закінчується 1 жовтня. Щоденне обслуговування фонтанів здійснюється двома слюсарями для покращення та безперебійної роботи фонтанів. У Херсоні влітку функціонують два великі фонтани і чотири маленькі. Працівники старанно виконують свою роботу, але закликають місцевих жителів бережно ставитись до фонтанів. Багатьом херсонцям подобаються охолоджуючі рамки для зволоження повітря, які декілька років поспіль працівники водоканалу виставляють спекотну пору року. Вони вже готові до монтажу і на перший запит Херсонської міської ради будуть встановлені. А поки херсонці милуються фонтанами і навіть використовують їх для охолодження. Тож цінуйте та бережно ставтесь до того, що для вас роблять комунальники. Це вже маленькі кроки до кращого рівня життя в місті.